Качанівка – один з найромантичніших заповідників в Україні. Він однаково красивий у будь-яку пору року. Розташований на території одноіменного селища на Чернігівщині. Національний заповідник Качанівка був створений 39 років тому на базі єдиної в Україні, повністю вцілілої дворянської садиби кінця 18-го, початку 20-го століття. Качанівка – це поєднання паркової зони з архітектурним комплексом. Тут розташований парк у майже 570 гектарів з 12 ставками, павільйонами, скульптурами, парковими містками, амфітеатром. Його називають одним з найбільших пейзажних садів в Україні та Європі. На території парку стоїть палац на 2,5 тисячі квадратних метрів, збудований у стилі неокласицизму. Це частина архітектурного комплексу, до якого входить 24 будівлі. За свою історію палац Качанівка змінив декількох власників. Кожен господар додав до палацового ансамблю щось своє. Протягом майже всього 19 століття садиба була осередком духовної культури на лівобережній Україні. У цей час там проживали три покоління українських меценатів та громадських діячів – Тарновських. Вони збирали у своєму маєтку митців з України та Росії. У заповіднику ви знайдете меморіальні місця, пов'язані з візитами відомих особистостей. Наприклад, зможете прогулятися галявиною Шевченка, де під столітнім деревом поет спілкувався з місцевими селянами, доторкнутися до дуба Гоголя, побачити альтанку Глінки, в якій композитор писав уривки до опери «Руслан і Людмила». Качанівка знаходиться за 180 кілометрів як від Києва, так і від Чернігова. Планувати поїздку до Качанівки можна власним автотранспортом, рухаючись дорогою через Кіпті, Ніжин чи Ічню. Щодня з автостанції у Києві до заповідника їздить автобус. Також зі столиці електропотягом можна дістатися міста Ніжин, звідти автобусом до Качанівки.